Параграф перший. Відкриття європейців. Причини і передумови великих географічних відкриттів. Епохою великих географічних відкриттів в історії людства називають період, під час якого європейці відкрили нові землі і морські шляхи до Африки, Америки, Азії та Океанії. Більшість дослідників визначають хронологічні межі великих географічних відкриттів як час від середини 15 до середини 16-го століття. Розглянемо їх основні причини. Наприкінці середніх віків торгівля між країнами Європи та Сходу набула постійного характеру, прянощі ювелірні вироби, тканини та інші східні товари стали звичними для європейців. Однак, у другій половині 15 століття ситуація ускладнилася внаслідок завоювань Османської імперії. Різні побори з торговельних караванів і кораблів, грабунки, піратство робили торгівлю дуже ризикованою, невигідною та нерегулярною. З'явилася велика кількість посередників, арабські і венеціанські купці, що призводило до подорожчання товарів. Шлях до Індії через Єгипет і Червоне море повністю контролювали Араби, які не допускали сюди європейців. Купці і моряки країн Західної Європи замислювалися над пошуком нового морського шляху до Індії в обхід Арабів і турків. До пошуків морського шляху в Індію європейців підштовхувала і потреба в золоті та сріблі, яких не вистачало в Західній Європі. Основні передумови великих географічних відкриттів – утворення в Європі великих централізованих держав, які мали необхідні кошти для забезпечення мандрівок за океан. Насамперед, це Іспанія, а також Англія, Франція і Португалія. Підтримка католицької церкви, що ставилася до підкорення нових земель як до своєрідного хрестового походу проти язичників із метою навернення їх до християнства, виникнення в результаті успішного завершення, реконкісти великої кількості дрібного іспанського і португальського дворянства, яке поєднувало військовий досвід із прагненням наживи і релігійним фанатизмом, створення нових. І вдосконалення наявних навігаційних приладів і карт морський компас, Астролябія, Портулан, морська компасна карта, поява нового типу морських кораблів трищоглової каравели. Першими серед європейських держав нові шляхи до країн Сходу почали шукати Португалія та Іспанія. Географічні відкриття португальців. Сприятливе географічне положення, оволодіння арабською географією та математикою, морською справою сприяли перетворенню Португалії в 15 столітті на морську державу. Здійснення нею перших дослідницьких морських експедицій було пов'язане з діяльністю принца Енріке-мореплавця. Португальці намагалися знайти шлях до берегів Індії, пропливши вздовж Західного узбережжя Африки та обігнувши її з півдня. Одночасно, починаючи із 40-х років 15-го століття, вони регулярно споряджали експедиції до Західної Африки та привозили прянощі, слонову кістку, золото. Невільників на карті Африки з'явилися назви: перцевий берег, берег слонової кістки, золотий берег, невільничий берег. Із нових земель до скарбниці Португалії надходили величезні прибутки. У 1488 році мореплавець Бартоломео Діош, рухаючись уздовж західного узбережжя Африки, зміг досягти її південного краю, обігнути його і вийти до Індійського океану. Проте далі він не наважився пливти через загрозу бунту моряків. Крайню південну точку Африки назвали спочатку мисом штормів, а пізніше мисом доброї надії. Сподіваючись, що наступні мореплавці зможуть дістатися берегів Індії, улітку 1497 року близько 170 членів команди на чолі з португальцем Васко Дагамою на чотирьох кораблях вирушили з Лісабона. Пропливши вздовж західного узбережжя Африки та обминувши з доброї надії, Васко Дагама дістався Мозамбіку – Після короткої зупинки кораблі рушили далі. 20 травня 1498 року португальські кораблі увійшли до індійського порту Калікут. Наприкінці року, домовившись про торгівлю з місцевим правителем, Васка Дагама вирушив додому. Через два роки після початку експедиції він повернувся до Португалії. Це була перша європейська експедиція, яка потрапила до Індії морським шляхом. Установивши контроль над східним шляхом до Індії, португальці намагалися знайти і західний шлях 1500 року, ескадра під керівництвом Педру Кабрала відкрила Бразилію та оголосила її власністю Португалії. Значення експедиції Васко Дагами полягало в тому, що вона відкрила морський шлях до Індії вздовж західного узбережжя Африки, у результаті чого арабські і венеціанські купці втратили своє виняткове право монополію на торгівлю прянощами, які вони привозили з країн Сходу. Торгівлю прянощами було оголошено монополією португальського короля. Купці отримували за цей товар 800 прибутку. Для збереження високих цін король дозволяв завозити до Європи лише 5-6 кораблів прянощів на рік. Водночас, відкриття Васко Дагами поклало початок виникненню португальської колоніальної імперії. Великих територій португальці зазвичай не захоплювали, а створювали на узбережжі численні добре укріплені факторії. Колоніальна імперія держава, яка захопила певні території та приєднала їх до свого складу як колонії. Колонія залежна територія, що перебуває під владою іншої держави метрополії. Факторія торговельна контора або поселення, організоване купцями в іншій державі або колонії. Факторіями називали також торговельні поселення у віддалених регіонах власної країни. Плавання Христофора Колумба до Америки. Першим дістатися Індії західним шляхом спробував генуецький мореплавець, тобто італієць Христофор Колумб, що перебував на службі в іспанських монархів. Карта і розрахунки флорентійського географа Паула Тосканелі переконали його в можливості допливти до Індії, рухаючись на захід через Атлантичний океан. Христофор Колумб запропонував свій проект іспанському королю Фернандо і королеві Ізабелі. Вони погодилися, оскільки успішне завершення експедиції мало принести чимало прибутків Іспанії завдяки позбавленню Португалії виняткового права на торговельні шляхи до Індії, Східної та Південної Азії через Західну Африку. 3 серпня 1492 року експедиція Христофора Колумба у складі трьох коравел Санта Марія, Пінта і «Нінья» і командою з 90 осіб вийшла в море. Подорож тривала понад два місяці. Нарешті моряки побачили землю. Відкритий острів отримав назву Сан-Сальвадор, тобто острів Святого Спасителя. Його було проголошено володінням Іспанії, а на березі встановлено іспанський прапор. Саме цей день, 12 жовтня 1492 року, вважається датою відкриття Америки. Хоча до кінця життя Христофор Колумб так і не дізнався, що завдяки його експедиції було відкрито нову частину світу. Христофор Колумб також відкрив острови Куба та Гаїті. Останні спочатку назвали Еспаньола та повернувся до Іспанії. Тут він тріумфально повідомив про відкриті на заході землі, які вважав Індією, але золота майже не привіз. Королівський двір був розчарований. Як віце-король нових земель, Христофор Колумб здійснив ще три подорожі, під час яких відкрив малі Антильські острови, острови Пуерто-Ріко, Ямайка, Трінідад, Тощо дослідив узбережжя Центральної Америки. Він вважав ці землі Західною Індією або Вест-Індією. Назву Америка Материк отримав за ім'ям італійського мандрівника Америго Веспуччі, який, дослідивши ці землі, заявив, що це не Азія, а Новий світ. Із з 1507 року їх позначали на картах як землі Америго, а із часом просто Америка за латинською версією імені Веспуччі. Відкриття Христофора Колумба призвели до загострення суперництва між Іспанією та Португалією за право володіти новими землями. Для врегулювання суперечок за посередництва папи римського Олександра VI ці держави уклали угоду в місті Тордесільяс 1494 року. Від полюса до полюса, приблизно за 30 градусним меридіаном на захід від островів зеленого мису встановлювалась межа. Усі відкриті землі та морський простір на захід від неї ставали іспанськими. А на схід португальськими. Проте це розмежування було зроблено лише в західній півкулі. Чергове протистояння сталося на Молукських островах. Спочатку їх називали островами прянощів. Тоді, в 1529 році, в місті Сарагоса було укладено ще одну угоду про поділ нових земель у східній півкулі за 17 градусним меридіаном на схід від Молукських островів. Географ Тосканелі вважав землю кулею, а західний шлях із Європи до країн Сходу найкоротшим. Він склав карту світу, на якій Азія була позначена на західному узбережжі Атлантичного океану. За його обчисленнями, шлях до Китаю та Індії через Атлантику був набагато коротшим ніж навколо Африки. Проте Тосканелі помилився у визначенні розмірів землі та відповідно відстані від Європи до Азії. Згодом казали, що це була велика помилка, завдяки якій сталося велике відкриття. Відкриття Тихого океану. Перша навколосвітня подорож Магелана. У 1513 році іспанська експедиція на чолі з Васко Нуньясом, де Бальбоа вперше перетнула Панамський перешийок, шукаючи легендарну країну золота Ельдорадо. Перед мандрівниками відкрився Тихий океан. Оте вони не знали його справжніх розмірів і спочатку назвали океан Південним морем. Спроби відшукати заповітний західний шлях до Індії не припинявся. Першим, хто його знайшов та здійснив першу в історії навколосвітню подорож став португальський мореплавець Фернан Магелан Фернану Магеліас. У 1519 році його експедиція з п'яти кораблів вийшла в море та взяла курс на захід. Подорож виявилася дуже важкою. Мандрівники потерпали від нестачі їжі та питної води, багато з них померло від хвороб. Нарешті Магелан дістався Південного краю Америки та знайшов протоку. Тепер вона називається Магелановою, яка з'єднувала два океани. Під час плавання стояла чудова спокійна погода, і саме тоді Тихий океан отримав свою назву. Навесні 1521 року експедиція досягла островів біля східного узбережжя Азії, які згодом назвали Філіппінськими. На цих островах у сутичці з місцевими племенами Магеллан загинув. Два кораблі, які залишилися під командуванням Хуана Себастьяна Елькано, дісталися в Молукських островів і, захопивши вантаж прянощів, рушили додому. У 1522 році мореплавці повернулися до Іспанії. Із п'яти кораблів уцілів лише один із символічною назвою Вікторія перемога. Із 253 учасників експедиції на ньому залишилося 18 осіб. Завдяки першій навколосвітній подорожі іспанці отримали знання про світ та океани, що допомогло їм у подальших дослідженнях і колонізації Філіппін. Західний шлях не замінив східний шлях навколо Африки, але наступні іспанські експедиції користувалися інформацією магелана для переходів від узбережжя Мексики до Філіппін. Фернан Магелан більшу частину життя провів у морських експедиціях. Коли португальський король відправив 35-річного мореплавця у відставку із жебратською пенсією, той запропонував свої послуги молодому королю Іспанії Карлосу І. Магелан мав намір досягти Молукських островів із заходу. Адже якщо вони лежать ближче до Америки ніж до Індії, то за Тордельсільярською угодою володіти ними має право Іспанія. Магелан був переконаний, що знайде новий прохід з Атлантичного океану до Тихого. ЦИВІЛІЗАЦІЇ до Колумбової Америки. У 1992 році, коли весь світ святкував 500-річчя першої експедиції Христофора Колумба замість звичних слів відкриття Америки, цю подію вперше назвали зустріч двох цивілізацій Європейської та цивілізації Доколумбової Америки. Христофор Колумб відкрив шлях до земель, на яких люди жили ще 25-30 тисяч років тому. У суднових журналах експедиції 1492 року залишилися свідчення про першу зустріч мандрівників з індіанцями. Вони приносили клубки бавовняної пряжі, папуг, дротики та інші речі, які довелося б довго описувати, і все віддавали за будь-який предмет, що їм пропонували. Я був дуже уважним до них і наполегливо дізнавався, чи мають ці люди золота. Ці слова Христофора Колумба не віщували місцевому населенню Америки нічого доброго для більшості європейських відкривачів нових земель на першому місці було власне збагачення. При цьому вони навіть не уявляли, що культури народів до Колумбової Америки налічували декілька тисячоліть і мали досить високий рівень розвитку. Приблизно 4 тисячі років тому тут виникло землеробство. Індіанці вирощували невідомі в Європі культури: кукурудзу, картоплю, какао, томати, соняшник та інші. Проте вони не вміли виплавляти залізо, не користувалися такими. Відомими у старому світі досягненнями, як колесо, плуг, вогнепальна зброя. Зброю та знаряддя праці вони виготовляли з каменю, дерева тощо. У Південній і Центральній Америці існувало кілька цивілізацій, найрозвинніші були в Майя, півострові Юкатан і Гватемала, ацтеків, мексиканське нагір'я, інків, анди та болівійське нагір'я. У цих народів вже були держави, багато гарних міст, які з'єднувалися мережею брукованих доріг. Вони поклонялися різним богам, що супроводжувалося людськими жертвопринесеннями. Вулиці, міст прикрашали кам'яні храми та палаци правителів. Через річки зводилися мости, існувала навіть пошта. Цивілізація Майя мала систему ієрогліфічного письма, глибокі знання з астрономії та математики. Вони розробили календар, яким користувалися і інші народи Центральної Америки. Ацтеки створили імперію, яка нагадувала класичні деспотії Стародавнього Сходу, високого рівня розвитку досягла медицина. У книжках ацтецьких лікарів було описано 251 лікарську рослину. Більшість із них невідома сучасній науці. Найбільшою за площею розселення та кількістю населення була імперія інків. У цій державі існували писані закони. Інки вміли виплавляти мідь, із якої, зокрема, робили монети у вигляді сокирок. У містах існували водогони. Інки стали єдиною цивілізацією до Колумбової Америки, що крім міді, золота, срібла, платини та сплавів із них уміла виготовляти бронзу. Працюємо з хронологією. Середина 15-го середина 16-го століть. Великі географічні відкриття. 1492 рік відкриття Америки Колумбом. 1498 рік досягнення Індії морським шляхом європейською експедицією на чолі з Васкодагамою, 1519-1522 роки, перша навколосвітня подорож Магелана.